Пані Олена принесла у соціальне ательє брюки та піжаму, аби їх підкоротити, адже більшість її одягу залишилось вдома на Донеччині, а те, що знайшла у Кропивницькому, завелике. Я на зріст маленька, всі речі на мене завеликі, тому звернулася до цього хапу, щоб підшити свій одяг. Дівчаткам це практика, а нам, переселенцям, які виїхали, не було ні голки, ні нитки, а за машинку швейну, ну, тим паче, не можу казати, да? Тому речі треба комусь ремонтувати, комусь, як мені, підкотити, збільшити, зменшити. До роботи в цій майстерні долучились 30 учнів ліцею «Майбутнє», «Кравці» та «Кравчині». Волонтерять тут почергово під кураторством майстрів. Все встигнути і вчасно віддати закази, щоб заказчику все сподобалось, зробити все максимально якісно, щоб ще раз приходили до нас. Ми показуємо, навчаємо дітей, як треба виконувати в даному варіанті ремонт одягу. Показуємо послідовність, як повинен одяг виглядати, як його треба вкладати, як його треба тримати в руках обов'язково. Це так, як ми на уроках проходимо, так і тут діти повинні знати, навчитися, вміти і допомагати другим. Це ательє розгорнули на базі одного з ліцеїв Кропивницького. За рік надали послуги з ремонту одягу вже більше як 5000 клієнтам. Це і для учнів дуже хороша практика. Вони вдосконалюють свою професійну майстерність. Вони розуміють важливість в цих умовах по чимсь допомагати цим людям вразливих категорій і наближати нашу перемогу. Взагалі волонтерство, знаєте, частина нашого життя, яким ми займаємося. З 14-го року. Працює соціальне ательє тричі на тиждень, абсолютно безкоштовно для всіх переселенців. З вірою в перемогу з Кропивницького, Олена Брінза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.